Грали волейболісти у спортивній залі через відсутність критих майданчиків із піском. За Хмельницьку область на чемпіонаті виступали три команди з Деражні. Дві команди 2002 року – Чорномельник, Кіркісян, Корунець, та команда 2004 року – Щесняк, Хмельничук. Молодші дівчата виступили цього року вперше. Вони зайшли в 17-ку кращих команд. Я дуже задоволена тим результатом, тому що вони обіграли дві дуже сильних команди, на які ми навіть не могли понадіятися. А команда Кіркісян-Корунець за вихід в фінал програла і посіла п'яте місце команді Харків-Дніпропетровськ. А команда Чорномельник посіла перше місце, вигравши в полуфіналах команду Рівного, Житомира і першу команду Рівного. Аби стати учасниками всеукраїнських змагань, потрібно було докласти чимало зусиль. Дівчата проходять велику підготовку, адже ми класики, а не пляжники. Пляжний – це наше хобі, будемо так казати. Діти люблять цей вид спорту, тому що вони можуть там самовиразитися як особистість. Для цього діти 5 років займаються. Починаючи з травня місяця по жовтень ми займаємося в піску весь час. І зимовий чемпіонат проходимо в залі. Це індивідуальна підготовка, це фізична підготовка і дуже багато спарингів. Чемпіонат України з пляжного волейболу складається з трьох турів. На першому з них у Запоріжжі дует «Чорномельник» також став першим. Наразі в арсеналі команди є 71 бал. Дівчата йдуть першими у всеукраїнському рейтингу пляжників. Попереду на них чекають фінальні зустрічі. Вони заплановані на кінець березня в Рівному. Якщо нашим волейболісткам пощастить, то далі вони гратимуть уже на європейських змаганнях. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан для інформаційного випуску.